За словами головного санітарного лікаря міста Умані та Уманського району Лариси Качанової, від початку епідсезону, тобто з жовтня, на грип та ГРВІ захворіло 8968 осіб. Також Лариса Петрівна озвучила інформацію про епідеміологічну ситуацію в місті та надала аналіз по захворюваннях, та, зокрема, із січня 2016 року. Спочатку 2016 року захворіло вже 3372 особи. Якщо ми з вами подивимося по середньоденних, то цей показник менше спалаху 2010 року лише на 14%. В структурі захворювань 89% гострі респіраторні інфекції, 8% грипоподібні захворювання та 3,3% пневмонії. Грипоподібні захворювання, тобто грип, почали реєструватися з третього тижня, і їх кількість на п'ятому тижні знизилась порівняно з попереднім в півтора рази. Ви бачите, що зменшується кількість. Якщо на першому тижні 97% це були гострі респіраторні вірусні інфекції, то зараз вони 88,3%, 8,7% це у нас грип і 3% пневмонії. Щоденні показники захворювань найвищі у нас були 2 січня, далі у нас був 18 і 19 січня показник захворюваності, і із 24 підйом досягнув у нас максимум 26 січня. Тобто така структура, ми бачимо, що найбільша кількість захворівших, вона іде суб'єктивно, тому що це понеділок і вівторок після вихідних, коли зростає найбільша кількість звернень. Тобто розподілу по тижню немає у нас чітко вираженої закономірності. Показник захворюваності склав 393 на 10 тисяч населення. Це на 32% більше показника захворюваності в січні 2015 року, на 79% більше середньорічного показника за 10 років за січень і, на жаль, на 14% більше епідемічного порогу для січня місяця. Тобто на минулому тижні, а саме вівторок, ми з вами перевищили наш епідемічний поріг. Показник захворюваності на п'ятому тижні зріс порівняно з четвертим на 23%, серед дитячого населення на 30%, серед дорослого на 17%. В вікових структурах збільшення відбулося в групах 0-4 роки на 57%, 5-14 на 74%, 15-17 зменшились на 42%, 18-19 ріс на 64%, 30-64 зменшились на 13%, 65 і старші збільшено на 57 випадків. Захворіло у нас 23 вагітних з початку року, госпіталізовано 193 особи, з них 85 – діти 44%, 108 – 56%. Показник госпіталізації дорослого населення 7% захворівших, діти 7,6%. Середньоденний показник госпіталізації 9 осіб. Питання, які стосуються госпіталізованих з діагнозом гострі респіраторні вірусні інфекції, це 4,6% від всіх захворівших за ним діагнозом, з діагнозом пневмонія 100%, з грипоподібними захворюваннями 2,5%. На жаль, незважаючи на те, що продовжують реєструватися у нас тяжкі захворювання пневмонії, показник лабораторних обстежених зменшилось на 36% і склало 3,2%, в тому числі лише 3% з грипоподібними і дуже добре, що 100% із пневмоніями. Середньоденна кількість відвідувань з приводу простудних захворювань та грипу пневмонії на п'ятому тижні становить 70, в дорослій поліклініці та 51 дитячий. 22.01 кількість відвідувань дитячій поліклініці перевищує середньоденний на 55%, 26-го кількість відвідувань дорослій поліклініці передвищує показник на 52%. І всього за 5 тижнів звернулись до дорослу поліклініку 1738 осіб, це 2,4% від дорослого населення, 1394 в дитячу, це 10,4% від дитячої поліклініки. Що стосується роботи станції швидкої медичної допомоги, зареєстровано з 21 по 27 178 викликів, показник у нас зріс викликів швидкої допомоги з цього приводу на 44%. На сьогодні в місті є 725 упаковок амізону, 1400 аскорбінової кислоти, 1160 ацетилсаліцилової кислоти, 11 циклоферону, 360 аміксину, 368 упаковок оксалінової мазі, 980 полівітамінів, 560 ремантадин, 4700 штук одноразових масок, 415 упаковок антисептичних серветок, 400 спиртових ручних дезінфекцій. З огляду на всю озвучену інформацію, прийнято рішення про продовження обмежувальних заходів до 8 лютого включно. Я прошу підтримати рішення, продовжити всі ті заходи, які були передбачені відповідно комісією, та продовжити карантин до 8 числа включно.